всім доброго раночку! Сьогодні я, Даніл Антончик, буду вести бесіду разом із групою Stranger. Знайомтесь, Олег, за клавішами сьогодні містер Влад. І я вже говорив, всім привіт! Привіт, Даніл! Доброго ранку! Привіт! Бліц! Скільки вам років? 28. 32. Ваша улюблена справа сьогодні? Ехать за рулем. Наверное, музыка. Слушать, больше слушать. Влад, у чому помиляється більшість людей, як ти вважаєш? В том, что они себя считают умнее других. Якщо мріяти, то про що? Мечта – это действия, которые, наверное, не могут сбыться. Это не цель, поэтому... Мечтать нужно о несбыточном. Навіщо? Помечтаем о счастье. Скажите, ну от що для вас музыка? Навіщо це робити? Если говорить в общем о музыке, то банально, музыка – это жизнь. Раз уж все музыканты ей начинают в какое-то время заниматься, то они без нее не могут. Тому що це як терапія від нервів чи щось інше. От як це робиться? Так, це є і терапією, це є і вираженням, самовираженням, і самоаналізом, і вона дає сили, вона їх і відбирає, відповідно. А якщо говорити вже о той музиці, яку ми стараємося робити, скоріше от із цих термінів це більше самовираження зараз. От для тебе, як для людини, яка пише тексти, на першому плані музикальність чи смисл? Чи ти, це вже коректне питання? Це коректне питання? Да, вопрос хороший, я б там ніколи не задумуваюсь. Тому що це становиться понятно вже потім. І кожен по-разному видить. Хтось видить смисл, не видить нічого там музикального. Хтось, наоборот, чувствує музику, але не може зрозуміти, о чому там написано. Ага, тобто ще й буває, тут не вгадаєш, як для нас це теж все розмите, тому що над музикою потрібно вкладати емоції, і вона настільки тебе захватує, особливо при написанні. Цікаво, як вона працює, як вона зароджується оце, відкуди рифма, відкуди смисл береться? Я так іноді так експериментую, це не буває, буває, що тебе захватує, ти починаєш просто писати, а буває, ти сидиш вечором, ничего не делаешь и делаешь тест. Что у тебя в голове? Я беру лист, начинаю писать, и появляется, и ты думаешь, ого, что у меня в голове. С музыкой не так все просто, как и с текстами не так все просто, я уверен, потому что я пробовал себя в качестве написателя текстов, скажем так. Мне это не совсем получилось. Это были такие вот какие-то смешные зарисовки, с попыткой выдержать рифму, на самом деле. Звук, мелодия рождается... Как-то у меня была работа, связанная с тем, что я постоянно находился в торговом зале, и особого возможности где-то посидеть там в подсобке или где-то еще, да, на работе не было. И вот она в голове мелодия. В голове мелодия, и для того, чтобы ее хоть как-то не забыть к концу дня, я ее просто намукивал, насвистывал в телефон, в диктофон. И потом, уже приходя домой, включал эти звуки и пытался поймать эту ноту, в гитару перенести. Это родилось на работе, да, там один из треков там. А вы бы хотели славы, как музыканты? Я как-то задавался себе этим вопросом. Славы нет, а принятие и... наверное, да. Ограничимся словом принятие. Принятием нас, как музыкантов, и нашего творчества, да, в более широкой массе, да. Угу. А это не одна и та же слава и принятие в таком. Многие пользуются славой по-разному, поэтому я боюсь этого слова. Згадайте, будь ласка, пораду, яка колись вас змінила. Однажды мне близкий человек дал совет. Сначала была вводная фраза о том, что «Влад, все хорошо, но только ты лентяй, не ленись». С
Сьогодні ми вели бесіду разом із групою Strangers з Дружковки. Олег, Влад, велике дякую вам за те, що сьогодні ви завітали у Краматорськ. І разом з вами був я, Даніл Антончик. Гарного всім ранку! І пусть щастя у кожній родині сьогодні лунає цією піснею. Тихо днём и ночью вместо